Добрий вечір. Як завжди в четвер ми разом. Буде у нас сьогодні багато надзвичайно цікавих гостей. Поговоримо з Аркадієм Корнацьким. Він є одним з переможців, яких не допустили до наступної Верховної Ради. Аркадій Корнацький переміг на Миколаївщині. Події в Первомайську всі ми мали змогу спостерігати на телевізійних каналах. На жаль, ситуація ця досі не вирішена. І ми вважаємо своїм обов'язком підтримувати тих людей, перемогу яких намагається вкрасти влада. З Аркадієм Корнацьким ми говоритимемо через прямий зв'язок з Москвою, де він знаходився в час нашого запису, а зараз Аркадій перебуває вже у Сполучених Штатах Америки. Поговоримо також з Адамом Ротфельдом. Адам Ротфельд – колишній міністр закордонних справ Польщі, інтелектуал, людина надзвичайно цікава, презентував в Києві свою книжку. Мартін Войцеховський, наш польський колега, колись мав вже розмову з Адамом в нашій польській студії. Адам Ротфельд, будучи маленьким хлопчиком, переховувався від нацистських переслідувань у родині Андрія Шептицького і Климента Шептицького у Західній Україні і мріяв зняти фільм про це. Колись ми про це розповідали в нашій програмі, але зараз говоритиму про сучасну політику, українську, польську і про цікавих людей, з яких звело життя цю непересічну людину. Крім Адама Ротфельда, ще один дипломат, тепер вже діючий, пан Мортен Енберг, заступник посла Швеції в Україні, буде нашим гостем. І завершуємо ми цю програму надзвичайно цікавою розмовою. Мені було дуже приємно, я спілкувався з онукою Миколи Лисенка, Радою Лисенком. Вона, а також Кирило Стеценко, онук свого відомого діда, теж Кирило Стеценко, який був улюбленим учнем Миколи Лисенка, готують великий концерт у Києві. Це дуже цікава і дуже неочікувана розмова. А починаємо, як ми і обіцяли, з Аркадія Корнацького. Аркадій Корнацький, кандидат у народні депутати від ВО «Батьківщина» у 132-му виборчому окрузі Миколаївська область. Народився у селі Чаусове 2 Первомайського району Миколаївщини. Трудову діяльність розпочав різноробом у рідному колгоспі «Шлях Леніна». Закінчив університет дружби народів імені Патріса Лумумби у Москві за фахом міжнародне право. Працював в установах Москви та Московської області на юридичних посадах. З 89-го року розпочав підприємницьку діяльність у Москві. З 98-го року вже в Україні заснував ТОВ «Агрофірма Корнацьких», ТОВ «Юридична фірма Корнацьких» та ПП «Будфірма Корнацьких». 2005 року після Помаранчевої революції повернувся до України. 2007 року був радником голови секретаріату президента України. 2007-2008 років – ВО заступника голови Миколаївської облдержадміністрації з питань АПК. 2008 року створив громадську організацію «Селянський фронт». Одружений, виховує 4 дітей. 28 жовтня 2012 року фактично переміг на виборах до Верховної Ради у 132-му виборчому окрузі у Первомайську. Але окружна виборча комісія в результаті низки фальсифікацій віддала перемогу висуванцю партії регіонів Віталію Трав'янку. Втім, Центральна виборча комісія офіційно оголосила, що визначити переможця у 132-му виборчому окрузі неможливо. Долю мандату та перевиборів вирішуватиме Верховна Рада. Отже, Аркадій Корнацький з нами на зв'язку з Москви. Пане Аркадію, добрий вечір. Доброго вечора, пане Миколо, доброго вечора, Україна. Ну, розкажіть, що зараз відбувається з вами? По-перше, чому я бачив в інтернеті, що ви були в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. Що відбувається на вашому окрузі? Одним словом, у мене до вас дуже багато різних запитань. Буду ставити їх поступово, у нас є трошки часу для спілкування. Отже, перше, вашу перемогу вкрали. І що тепер, Трав'янко буде депутатом? І все, як ви вважаєте? Перш за все, я вітаю 132-й округ з перемогою. І перемогою не тільки у виборах, але і над страхом. Як показали події на окрузі під час виборів і підрахунку голосів, вірніше їх фальсифікації на окружній виборчій комісії, люди побороли страх, і таких людей стає дедалі більше. Я знаю це напевне, оскільки я в курсі всіх подій на окрузі і в курсі настроїв людей. От якщо говорити про ці перевибори, ви погоджуєтеся на них чи ні? Звісно, що ні. Я буду намагатися зробити все можливе для того, щоб повторних виборів не відбулося, щоб були визнані результати виборів, які сталися. І справа навіть не в тому, що я не отримав депутатського мандата і буду намагатися його отримати. Справа, на мій погляд, значно у більшому, оскільки коли влада доможеться цих повторних виборів, то це буде означати, що влада заставила розписатися під беззаконням
і всі опозиційні партії, і весь український народ. В мене до вас таке запитання. Оця боротьба з вами, це якась особиста боротьба? Чи це просто на вашому місці міг опинитися будь-який інший опозиціонер, який би переміг, бо треба партії голосів більшість? Чи вони не хочуть допустити вас персонально і вас особисто у Верховну Раду? Яка ваша точка зору? Моя точка зору є такою, що статися таке могло з будь-ким, оскільки є такою ситуація в Україні, і це загальна так звана політика влади, давити всіх і всюди, де тільки можна. А стосовно мене особисто, то я абсолютно відверто вам кажу, що точних причин отих наїздів, які вже здійснюються понад два роки і на моє підприємство, його керівників, і на мене особисто, мені точно невідомо. Я тільки знаю, що керує усім цим свавілля генеральний прокурор Пшонка на замовлення адміністрації президента, і там є і політичні, і економічні причини. Тобто хтось з владних людей просто хоче забрати ваш бізнес. До цього хотів забрати ваш бізнес, а зараз до цього додалися ще й політичні причини. Це так чи ні, я зрозумів? Я думаю, що саме так, що все починалося з економіки. Хтось захотів накласти лапу на підприємство, а потім, щоб долучити до цього усю потужність державних органів, записав мене десь у якісь непримиримі противники влади, хоча насправді воно фактично так і є. І врешті-решт це призвело до того, що дійсно усі силові так звані структури, податкові органи, всі державні інспекції, державні адміністрації, вони навалилися на підприємство. Я ще раз наголошую, що вже близько 2 років рвуть його. Ну, а що було під час виборів, то вже бачила і вся країна, і весь світ. Ви розкажіть трошки про себе нашим глядачам, бо глядачі цього не знають. Я коротко скажу, в нас була візитка спочатку, що ви справді народилися на Миколаївщині, вчилися в Москві, потім повернулися, зробили бізнес. Що це за бізнес? Наскільки він великий, цей ваш бізнес? Це сільське господарство, наскільки я знаю. Ну, насправді, перша частина відповідає дійсності. Народився на Миколаївщині, в селі, не в колгоспному селі. Працював з малкою в колгоспу і по домашнє господарство багато допомагав батькам, як всі сільські діти. Потім пішов до армії, прослужив в армії, поступив в Москві до університету. І з 1980 року, після того, як закінчив університет, жив і працював у Москві до 2005 року. Поїхав до України з метою долучитися до роботи по розбудові держави, оскільки було сподівання, що після Майдану 2004 року дійсно в Україні починається нова ера. І, як казали мені мої українські друзі, гріх сидіти у Москві, гріх працювати не на власну батьківщину. І уже те, що я почав робити у власному селі ще у 1998 році у сфері агробізнесу, агроекономіки, ті, хто бачив і знав це, сказали, що воно потрібно, звичайно, по всій Україні, тому я теж там потрібен, і мене фактично запросили попрацювати в Україні, на що я безумовно згодився, вийшов із російського громадянства, набув належним чином українського і почав працювати і в сфері агроекономіки по розширенню аграрного сімейного підприємства і певний час пропрацював в органах влади. Ну так, я знаю, що ви були недовгий час, мені здається, радником керівника секретаріату Ющенка, були виконуючим обов'язки заступника голови адміністрації, відповідали за аграрні запитання. Тобто ви, наскільки я так зрозумів, і економікою, і політикою займалися весь час, правда? Десь у вас воно так з одного в друге перетікало. І як вважаєте, в чому були ваші більші успіхи, в політиці чи в економіці? Ну, я хочу зауважити, що політикою я не займався, бо державна служба – це не політика. Відпрацював я в ній 1,5 року, з червня 2007 року по середину листопада 2008 року. Закінчилася спроба або, так сказати, вся ця державна служба тим, що я зрозумів, що ми не сумісні із тими формами, з тією суттю державної служби, яка на той час існувала в Україні. Тому я покинув її і продовжував займатися, або не продовжував, бо повернувся до заняття
своїм підприємництвом і юридичним, і в певній мірі, хоча і незначній, аграрній. Чому я кажу про тільки певну міру? Тому що я ніколи не керував сільськогосподарським підприємством. Я виступав лише як інвестор, а керували ним місцеві фахівці, спеціалісти, які, власне, його і розбудовували, це підприємство. І досить успішно, тому що починалась робота з 1753 гектарів у кінці 90-х років, і вже на 2007-2008 рік це було понад 15 тисяч гектарів землі, яке оброблялося, була сама потужна сучасна техніка і найсучасніші світові агротехнології. І все ж таки ви вирішили балотуватися у парламент. Чому? Вам захотілося справді активніше брати участь в політиці і займатися політикою? Чи це було пов'язано з тим, що вам потрібен був захист від тих наїздів, коли хотіли пошкодити тому бізнесу, який ви започаткували? Чого було більше в цьому вашому рішенні? Справа ні в тому, ні в другому. Тут спрацювала свідомість і фактично за класичною формулою, або якщо ти не займешся політикою, то політика займеться тобою. Я і прийняв рішення піти до Верховної Ради, обратися народним депутатом. Але ще раз підкреслю, не із міркування якогось особистого захисту. Мені, власне, досить було для захисту і тієї кваліфікації юридичної, якої я маю, яку мають мої помічники і друзі. Я просто зрозумів, що далі просто жити і миритися з тим, що твориться в Україні, неможливо. І кожна чесна людина не повинна сидіти, склавши руки, не повинна сповідувати одвічний український принцип «моя хата з краю», а потрібно, якщо вона хоче якогось майбутнього, щасливого майбутнього для своєї батьківщини, для своєї сім'ї, повинна докласти до цього зусиль. Тому я і зрозумів, що і з тими політиками, і з тим політикумом, який хибно називається політичною елітою у цій державі, в Україні, далі Україна не зможе існувати. Більше того, я був переконаний і зараз є переконаним, що якщо буде продовжуватися все те, що є останні 20 років, а тим більше останні 2,5 роки, то це призведе Україну просто до повної деградації як держави, як і до фактично до геноциду народу, я б сказав. Пане Аркадій, я знаю, що завтра ви летите на північноамериканський континент, що ви вже були в Сполучених Штатах Америки, у вас було там досить багато зустрічей. Розкажіть, з ким ви зустрічалися, яка була реакція, для чого ви зустрічалися, чого ви від цього очікуєте? Я неодноразово дійсно був уже в Сполучених Штатах Америки, не сиджу на місці, буваю і в інших місцях, і цього разу знову туди повертаюся. Зараз найголовнішою моєю метою у цих поїздках є привернення уваги міжнародної світової спільноти, а також державних органів провідних світових країн до того, що відбувається в Україні, і, зокрема, до свавілля влади, до репресій і тортур, які влада вчиняє стосовно бувшого головного бухгалтера мого підприємства, агрофірми Корнацьких, Людмили Миколаївни Нікіткіни. Ця жінка за три дні до початку виборів 2008 року, 27 липня, була абсолютно безпідставно і з грубим порушенням прав людини арештована. Вона вже 4 місяці знаходиться за ґратами. Підкреслюю ще раз, що це року, маєте на увазі. В цьому році це сталося. 12-го, так. Так. Ні, це сталося в цьому році. Це сталося за три дні до виборів по наспіх сфальшованій кримінальній справі. То оскільки справа була порушена 25 липня, а 27-му Людмилу Миколаївну, жодного разу навіть не викликавши на допит до слідчого по сфальсифікованим підставам, самим грубим чином, по-фашистськи, як сказав би, захопили, викрали майже від її будинку, де вона проживає, і помістили за грати, де вона зараз і знаходиться. І, до речі, вона має великі проблеми з здоров'ям, в неї загострилася ішемічна хвороба серця, але вона не отримує належного медичного лікування. І це може, можливо, навіть закінчитися фатально. Оце питання. Ми маємо надію, є, що все ж таки це так не закінчиться. Ми, принаймні, як наш телеканал, будемо слідкувати за цією справою, за всіма судовими процесами, які її стосуються. Хотів би запитатися, з ким ви в Сполучених Штатах Америки зустрічалися і про що говорили? Я зустрічався
Я зустрічався з дуже багатьма установами, як державними, так і громадсько-політичними. Це і відомі, відомі американські інститути, які уособлюють собою політичні, дві основних політичні партії Америки. Це Республіканський інститут, це Національний демократичний інститут, це Фонд підтримки демократії, Національний фонд підтримки демократії, це Хельсінська група, це також Freedom House. І державні установи – це Конгрес США, де я мав нагоду виступити на засіданні з приводу українських виборів і розказати насправді, що в Україні відбувалося, на відміну від тої інформації, яка була цій комісії надана до мого виступу. Я також зустрічався двічі з офіційними особами Держдепартаменту, тобто Міністерства закордонних справ Сполучених Штатів Америки. Це були посадові особи Департаменту справ людини і Українського департаменту. Відбулося також дуже багато зустрічей з українською діаспорою, з громадськими організаціями зарубіжними українців. Одним словом, всі мої майже дві неділі перебування в Сполучених Штатах щодня було декілька зустрічей. Зараз цей буде повторна поїздка і будуть знову ж таки проведені ці переговори, а мають вони метою, звичайно, як я вже сказав, не просто обговорення або отримання співчуття стосовно Людмили Нікіткіної, а вжиття самих конкретних заходів, і в тому числі юридичних заходів, оскільки ставиться питання про те, щоб терміново долучити Україну до дії закону Магнітського, який вже досить відомий, і який нарешті законодавчою владою США розширений і тепер уже передбачає не тільки заборону певним чиновникам на в'їзд до Сполучених Штатів Америки, але і санкції стосовно них у частині виявлення і арешту їх зарубіжних активів. Я думаю, що і для українських чиновників, зокрема і найвищих можновладців, такий захід буде дуже дієвим і досить чутливим. Тому я сподіваюся і маю вже такі передумови, так сказати, бути впевненим у цьому, що цей закон буде розповсюджений на можновладців України. Якщо дозволите, ще пару слів у продовження. Для того, щоб це долучення було не якесь загальне, іде вже робота по формуванню двох реєстрів українських можновладців. Один реєстр – це злочини, які вчинювалися ними під час виборів народних депутатів 2012 року. І другий реєстр – загальноукраїнський також. Це стосовно усіх тих злочинів, які щодня масово по всій території України вчиняються всіма державними службовцями цього режиму, який зараз є в Україні, стосовно мільйонів українців. Ось над цими реєстрами зараз іде робота, і ці реєстри будуть якраз підставою для того, щоб застосовувати по ним закон Магнітського. Чого ви очікуєте зараз, по-перше, від українських громадян, а по-друге, від української опозиції? Від тих ваших партнерів по опозиції, яких було обрано до парламенту. Як би ви бачили подальший розвиток подій в Україні? По-перше, я хочу висловити щиру подяку об'єднаній опозиції і іншим опозиційним політичним силам за ту підтримку, яку вони надали під час протистояння із свавіллям влади під час підрахунку голосів. Це перше. По-друге, я, звичайно, довго і багато думав над тою ситуацією, яка склалася, і прийшов до твердого переконання, що ті заяви, які робилися опозиційними партіями, вони мали раціональне зерно і були правильними в тому випадку, коли заявлялося про невизнання цих виборів і утримання на певний період цими політичними партіями від отримання депутатських мандатів. Чому? Знову ж таки, підкреслюю, справа не у п'яти проблемних так званих округах, і тим більше справа не у моєму виборчому окрузі чи у моєму депутатському мандаті. Справа в тому, що коли українська влада
зараз домагається повторних виборів, вона, як я вже раніше сказав, по-перше, заставляє розписатися під тим свавіллям, який вона вчинила, усе суспільство, увесь народ, усіх виборців і фактично і опозицію, і їх лідерів. Я вважаю це неприпустимим. Немає зараз таких людей, або їх дуже мало, сміхотворно мало, які не розуміли б, що в Україні насправді відбулися величезні, тотальні фальсифікації виборів. І їх не декілька сотень, як деякі громадські організації, які спостерігали за виборами, повідомляють і українцям, і зарубіжним державам. Цих порушень, а вірніше сказати, кримінальних злочинів, є десятки тисяч. Пане Аркадій, на жаль, у нас вже закінчується час на супутнику. Хочу вам сказати, що є різні точки зору на те, що відбувається, і існує точка зору цілком обґрунтована, що якщо не брати мандати, то це ще швидше прискорить те, що Україна перетвориться в Білорусь чи в Росію, тому що жодної противаги і жодного захисту ані тих людей, які працюють з вами чи працювали з вами, які ув'язнені, взагалі не буде. Якщо буде парламент, фактично належати тільки одній партії. І зовнішній наш вектор руху теж буде тільки один. Пане Микола, я трішечки не закінчу, вибачаюся, постараюсь дуже стисло. Оскільки прийнято рішення все-таки взяти депутатські мандати, то я вважаю, що можна знайти альтернативу цій Верховній Раді. Ми знаємо, що відповідно до 76 статті Конституції, Верховна Рада, конституційний склад Верховної Ради – це 450 мандатів. Без 5 мандатів цей склад Верховної Ради неконституційний. Тому я вважаю, отримавши депутатські мандати, всі опозиційні сили повинні утворити альтернативну фактично Верховну Раду, тобто працювати паралельно із тією Верховною Радою, яку будуть використовувати в своїх цілях партія регіонів і влада взагалі. Дякую. Це дуже цікава думка, я дуже вам за неї дякую. Це буде колективне рішення, очевидно, всіх партій, які будуть про це говорити. Точно вам можу гарантувати, що телевізійний канал ТВАЙ, журналісти каналу ТВАЙ і ті депутати, які вас підтримують у Верховній Раді, цього питання не залишать, не забудуть ані про вас, ані про тих людей, які несправедливо утримуються в ув'язненні, яких намагаються засудити. Я ще раз вам дякую за цю розмову, оскільки справді супутниковий час завершується. Але сподіваюся, що ми будемо ще говорити, і успіхів вам у Сполучених Штатах. Я дуже вдячний вам і всім засобам масової інформації, політсилам, які підтримують нас у визволенні Людмили Нікіткіної. Дуже прошу долучитися до цього усіх, хто розуміє, що твориться в Україні. Дякую, пане Аркадій. Ми продовжуємо програму. Наш наступний гість, як ми і обіцяли, Адам Ротфельд. Пан Ротфельд був міністром закордонних справ Польщі, але тут в зовсім іншій історії. Він презентував книжку, яку підготував разом з нашим польським колегою Мартіном Войцеховським. Про цю книжку і не тільки в цій розмові. Адам Даніель Ротфельд, міністр закордонних справ Польщі в уряді Марека Бєлки, 2005 рік. Народився у містечку Перемишляни під Львовом. Під час Другої світової та Голокосту трирічного Адама від страти нацистами врятував особисто глава Української греко-католицької церкви митрополит Андрей Шептицький. Вже після війни Ротфельд закінчив консульсько-дипломатичний факультет головної школи закордонної служби у Варшаві, захистив кандидатську дисертацію на юридичному факультеті Ягеллонського університету. Докторську дисертацію захистив у Польському інституті міжнародних питань, де працював з 68-го року. У 70-ті, 80-ті роки член делегації Польщі на конференціях та зустрічах під егідою ОБСЄ. З 91-го до 2001-го року директор Міжнародного інституту досліджень зі збереження миру у Стокгольмі, Швеція. З листопада 2001-го працює у польському МЗС. 2005-го року міністр закордонних справ країни в уряді Марека Бєлки. З серпня 2009-го входить до складу так званої групи мудреців, що розробляють новий проект стратегічної концепції НАТО. З грудня 2009-го член створеної у Вашингтоні міжнародної комісії зі створення євроатлантичної концепції у галузі безпеки. Співголова польсько-російської групи зі складних історичних питань. Пане міністре, дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. І хочу запропонувати, щоб ми, може, зараз перейшли на російську мову, оскільки я знаю, що ви добре говорите російською мовою. По-українськи розумію, але мені трудно говорити. Нічого страшного. Приблизно так само в мене з польською. Ну, я думаю, що оскільки ми вийшли з тих часів
про які так чи інакше хочеться забути і будуємо нові часи, можемо деколи мовою користатися. Тим більше мова до цього відношення не має. Пане міністре, от ви приїхали сюди для того, щоб представити цю книгу «Адам Даніель Ротфільд в тіні». Да. Странне названня «В тіні». Тим більше для автора книги. Автор якраз завжди на виду. Чому да. ви вирішили назвати цю книгу «В тіні»? Я вам скажу чесно, що тут названня цієї книги було предложено издательством, редакцией, то есть в подлиннике, когда мы с Мартином Войцеховским, то есть редактором газеты «Выборчей», который беседовал со мной и задавал вопросы, мы тогда решили, что будем проводить разговоры в тени таких великанов мысли, политики 20 века, с которыми мне пришлось встретиться, или которые, так сказать, своими произведениями, деятельностью произвели огромное впечатление и сыграли в моей жизни некую роль. И среди этих таких великанов это был Иоанн Павел II, Папа Римский, Леша Колоковский, польский философ, философ или Зигмунд Бауман, польский социолог, но также такие люди, как Генри Киссинджер, Шарль де Голь, скажем, Хельмут Коль из Германии, но также люди такого типа, как главный редактор польского журнала на эмиграции в Париже, Ежи Гедрович, который на самом деле создал ежемесячник, который в течение почти что полувека издавался в Париже, но сыграл огромнейшую роль на ход не столько жизни, сколько мышления польской интеллектуальной элиты в течение полувека. Он был своего рода продолжением того, что Александр Герцен для России во время эмиграции 19 века сыграл такую же роль, издавая «Колокол». И культура, она была не только важна для Польши, но также и для многих других стран нашего региона. Короче говоря, Гедройц, хотя жил все время в Париже и издавал в Париже, но он произвел впечатление и повлиял на мышление многих политиков, которые пришли к власти после большой перемены в 89-90 году. На самом деле он создал стратегию польской внешней политики. Я столько говорю насчет именно Гедройца, потому что он на самом деле определил стратегию отношений также между Польшей и Украиной. То есть отношения между нашими странами были бы другими, если бы Гедрица не было. Но я не упомянул здесь ряд других людей, которые, так сказать, сыграли роль для меня и в дальнейшем играют. Я имею в виду, например, Чеслава Милоша, лауреата Нобелевской премии. Значит, я просто хочу сказать, что это было именно в тени этих величайших или людей, которые сыграли в Польше большую роль, или в Европе, в мире. Скажем, там, между прочим, есть также такая фигура, как Михаил Горбачев, с которым мне приходилось много раз встречаться еще в то время, когда я работал директором Стокгольмского международного института исследования вопросов мира. Это, кстати, очень интересно. Я читал статью о презентации новой книги Горбачева в Москве и о том огромном количестве людей, которые пришло туда, потому что к Горбачеву противоречивое отношение, тем более в России, многие считают, что он страну большую разрушил. И автор этой рецензии пишет, что пришли тысячи людей просто для того, чтобы сказать этому человеку спасибо за ту свободу, которую он им подарил. И этот человек говорит, что ему казалось, что Горбачева очень многие люди не любят, и когда он туда придет, он будет, может быть, одним из немногих, кто его пришел поблагодарить. А это действительно была огромная очередь в Москве, и каждый, кто подходил, говорил спасибо, и Горбачев для многих из них был, как пишет автор, журналист Архангельский, его фамилия, это была статья в русском журнале «Огонек». Вот он пишет, что фактически он к нему шел как к психоаналитику некоему. Да. И вот он стал психоаналитиком для целого поколения людей. Вообще совершенно неожиданный взгляд на историю, тем более в России после того, что произошло. Я вам скажу, это интересно из-за того, что я не только про свои беседы с Горбачевым рассказываю, но моя идея в том,
не чтобы рассказывать какие-то анекдоты, хотя есть в этой книге анекдоты тоже. Я бы сказал, у меня такой автоиронический подход к самому себе, то есть я пытаюсь что-то показать других. То есть не, есть обыкновенные люди, которые пишут воспоминания, где казалось бы, что весь мир вокруг них крутится. У меня есть такое самосознание того, что на самом деле, если кому-то может быть интересно, то разделить мнение насчет того, что были люди, которые сыграли большую роль в истории Европы или в истории мира. И к этим людям я причисляю также Михаила Горбачева, о котором у меня была беседа с Иоанном Павлом II, Папой Римским. Я упоминаю об этом, потому что Папа Римский, когда у нас был разговор, он меня спросил, есть ли шанс у Горбачева выиграть президентские выборы. Я сказал, что, по-моему, нет никаких шансов. То есть я переоценил его возможность, сказав, что в лучшем случае он сможет набрать не больше, чем 5%. Оказалось, я ошибся, он набрал 2%. Но тогда Иоанн Павел II сказал, вы знаете, это так обидно, потому что на самом деле этот человек сыграл очень большую роль в истории России и мира, потому что он из этого нечеловеческого, бесчеловечного режима страну и народ смог вывести без кровопролития. И мой ответ был, что я об этом пишу в этой книге, что на самом деле его история оценит достойно. Хотя, может быть, это будет уже после его ухода из жизни. Но о том, о чем вы говорите, это покажет, что еще при жизни он услышал то, что, на что заслуживает. На самом деле, это раздел, посвященный Горбачеву, я назвал «Сила бессильных». То есть, может ли это сказать, недостаток, слабость, недостаток силы быть силой. И это у меня понимание того, что Горбачев достиг, что ему не хватало решимости. Угу. Этот недостаток решимости был его силой. Да, очень интересно. Между прочим, судьба Горбачева так или иначе тоже была связана с Украиной, потому что мы знаем, что главной его любовью была любовь к его жене, которая очень много на него влияла, которая была украинкой, да и сам он был из Ставрополя, где живет очень много выходцев из Украины. Ваша жизнь тоже связана с Украиной. Вы родились... Да, это правда. Я в Перемишлянах, это небольшой городок, 40 километров от Львова. До войны это была Тернопольская область. После войны это стал район в рамках Львовской области. Но что касается Горбачева, кстати, у меня, когда был разговор, даже не помню, написал ли я про это, но он не очень, так сказать, смог смириться с тем, что Украина будет независимым государством, считая, что на самом деле Украина так связана с Россией, и дал пример именно своей жены, то, что, о чем вы говорите в разговоре. Он сказал, ведь у меня почти все родственники на Украине. Я говорю, это не имеет никакого значения. То есть они могут быть вашими родственниками, и отношения между Украиной и Россией могут сложиться таким образом, что фамилии будут разделены, но они будут друг с другом в очень дружественных отношениях. Такое тоже может быть. Вот, например, Словакия отошла от Чехословакии, и отношения между словаками и чехами стали сегодня лучше, чем они были когда в едином государстве. То есть такое тоже может быть. Ну, все-таки интересно, как ваша судьба связана с Украиной и с Польшей, и вообще отношения между украинским, польским, еврейским и русским на самом деле народом в Украине, которая сегодня в те границы, в которых она есть, раньше она была разделена на Востоке, естественно, которая была частью Российской империи, было много русских, и тоже были евреи, и поляки тоже жили в Житомирской в большой части, да, в Галиции это украинское, польское, еврейское население в основном, так или иначе, все равно это была такая часть Центральной Европы, где разные нации жили вместе, и вот
вот уже после 45-го года фактически произошло это разделение. Да. Вырос этот железный занавес. Да. Насколько этот железный занавес отделил исторически Украину от современной Европы? И от современной мысли политической, от современных подходов? Потому что большинство из людей, о ком вы здесь пишете, в Украине были даже неизвестны. Хотя еще не так давно для украинцев польская культура, как и, кстати говоря, и для русских, была вообще на самом деле очень близко, и мы все знали друг о друге. Всех этих людей украинцы современные открывают для себя только сейчас, когда этот железный занавес разрушился. Да, я вам скажу, этот занавес был чем-то совершенно особым. То есть можно сказать, что на самом деле Европа, она была объединена, и она становила единство в Средневековье. То есть все такие течения философской мысли, христианства, культуры, архитектуры, то, что происходило в Италии, это было общим достоянием всей Европы. То есть люди из Польши, например, ездили главным образом в Италию, чтобы получить хорошее образование. Это уже тоже минувшее. То есть на самом деле сегодня Италия не является центром науки, а даже и культуры. Она живет очень великим прошлым, а сегодня эти центры переместились, и, скажем, уже с XIX века Англия стала, то есть ее университеты определяли, так сказать, то, что было лучше в науке или в интеллектуальной жизни Европы. Потом сыграла большую роль также Германия, не говоря уже о Франции. То есть вся Европа на самом деле жила теми же идеями, теми же достижениями. Этот железный занавес был чем-то особым. Это было связано с тем, что на самом деле Европа была расколота в результате Октябрьской революции, в результате захвата власти группой фанатиков, которые назвали себя большевиками, хотя были меньшевиками на самом деле, но назвали себя большевиками. Назвали эту революцию великой социалистической, хотя она не была ни великой, ни социалистической. Это был захват власти группой фанатиков, которые сумели на самом деле удержаться у власти больше 70 лет. Это необыкновенное явление. Это показывает, что такое тоже может быть. И от этого мы не имеем защиты также и на будущее. То есть это должен быть урок, что надо некоторым явлениям противопоставить объединенную силу всех демократических течений, пока они не захватят власти. Если они эту власть захватят, это уже становится тогда очень трудной задачей или даже невозможной, чтобы привести развитие в нормальное русло. К чему я веду? То есть я считаю, что на самом деле то, что произошло к концу 80-х годов, где Горбачев сыграл очень большую роль, что это открыло возможности возврата России и всей Европы, особенно Центральной Европы, в нормальные русла, в нормальные развития, нормальные отношения. То есть мы сегодня становимся частью этой большой Европы. И вы правильно сказали, что некоторые из этих имен вообще не были известны. Сегодня они становятся чем-то обыкновенным. То есть я был, так сказать, очень приятно удивлен тем, что мне пришлось 2 года тому назад ехать в автобусе, в таком служебном автобусе, где группа монахов ехала именно в окрестностях Львова. И мы начали разговаривать насчет того, как строятся программы в школах, украинских школах. И они мне сказали, что таким популярным у них был в начальной школе, то есть в 7 классе, они читали произведения Брунона Шульца. То есть Брунон Шульц является самым таким необыкновенным явлением. То есть он создал свой собственный мир в Драгобиче, в провинциальном городке, и казалось, что никто никогда уже на Украине не будет знать, кто такой был Брунон Шульц. И вдруг мне молодые монахи
им было лет 19-20, начали рассказывать насчет того, что они в школе изучают именно и что... Но все-таки это Западная Украина. Все-таки Украинская греко-католическая церковь старается воспитывать достаточно сильное образование. Это церковь проукраински ориентированная. Я бы не сказал, к большому сожалению, что все в Украине знают сегодня, кто такой Бруно Шульц, или что школьники в городе Киеве, уж тем более на востоке Украины, читают его произведения. Ничего страшного в этом тоже нет. Да нет, конечно. Привел этот пример как то, что эти... хотя бы как-то это движется, этот, безусловно. Этот занавес, он ушел. И теперь, насколько мы сумеем воспользоваться тем, что его нет, это уже наше решение. То есть я вам скажу честно, что у меня, с одной стороны, как у большинства поляков, у миллионов поляков, очень такое положительное отношение к Украине, из-за того, что на самом деле мы считаем, что для Украины независимость и суверенное государство являются ценностью самой по себе. Но, к сожалению, я могу сказать, что у меня такое представление, что украинский политический класс показал своему собственному народу и самому себе, что у него нет класса, что это люди, которые, так сказать, не созрели для того, чтобы воспользоваться именно тем, что история им предоставила. Вот давайте об этом поговорим. Мне кажется, что это очень важный разговор, и тем более важно, вы сейчас, вы бывший министр, да, то есть вы можете говорить откровенно, в отличие от действующих министров. Но в то же самое время у вас действительно огромный опыт общения и со многими людьми, о которых вы вспоминаете или говорите в этой книге, и с политиками в большом количестве стран мира, и уж Европы так точно. Да. Чего не хватает, с вашей точки зрения, исходя из вашего опыта, украинскому политическому классу для того, чтобы, видимо, Украина не стала настолько успешной в экономическом, в гражданском плане, как наши соседи, как та же Польша, во многом из-за этих недостатков этого украинского политического класса. Mm-hmm. Да, это объективная ситуация. Мы пережили Голодомор, у нас уничтожали интеллигенцию, мы были частью такой кровавой империи, что, слава богу, что в Польше такого не было. Mm-hmm. Тем не менее, если констатировать то, что мы имеем, в чем недостатки этого класса? Я скажу, некоторые факторы вы назвали, что именно из-за того, что уничтожены были не только люди, но корни именно того, на чем зиждется этот политический класс, это очень обострило некоторые вопросы для независимой Украины. Я скажу даже, так сказать, очень прямым языком, что в Российской империи, если украинец хотел сделать большую карьеру, независимо от того, была ли это карьера политическая, государственная или научная карьера, или даже как писатель, он мог себя реализовать в России. То есть он уезжал в Москву, и таким образом лучшие люди, они, достигали вершин своих возможностей именно в России. Так что Украина оставалась своего рода такой провинцией. И это название «Малороссия», и я бы сказал, отношение к малороссийскому обществу, оно было таким, что это Украина обречена на провинциализм. Но я вам скажу, что, между прочим, многие поляки в те времена тоже могли сделать карьеру в России и тоже делали. Тем не менее, что-то... Да, это, но может дело быть в разность... том, что государственность в Польше, она была намного дольше, она была, так сказать, глубже. И в этом плане, я бы сказал, поляки, например, о чем в России немногие знают, а тем более на Украине немногие знают об этом, что после восстаний, ноябрьского восстания в 1830 году и январского восстания в 1863 году, после этих восстаний большая часть элиты была на ссылке в Сибири. Но эти люди там не томились, я бы сказал, разговорами насчет того, что они стали жертвой, исторической жертвой поражений. Они занялись каким-то делом. И я бы сказал, там были сотни поляков, которые внесли очень большой вклад в развитие самосознательности народов, среди которых они проживали. Например, немногие в России знают о том, что Циолковский был поляком, которого семья была сослана. Константин Циолковский, отец современной космонавтики. Или
горы Черского, это от польского географа, который тоже был сосан. И я бы сказал, конь Пржевальского, это тоже Пржевальский. Можно было бы назвать десятки или сотни фамилий, которые общеизвестны в России. Я их не буду называть, это не тема нашей беседы. Но тем не менее, все равно интересно. Возвращаясь к Украине, у меня такое впечатление, что с одной стороны, именно недостаток именно этого, так сказать, клуба своего рода умных, образованных людей, которые могли бы сыграть, воспользоваться тем историческим моментом и сыграть большую роль в развитии независимой Украины. Но, с другой стороны, также есть другие элементы. То есть та система, советская система, она была элементом такого разврата, и, я бы сказал, она деформировала мышление. То есть был у нас такой философ, католический философ, очень популярный в Польше, ксёндз Тишнер, который назвал это homo sovieticus. То есть этот homo sovieticus, это так же, как есть, скажем, homo sapiens, человек умный, или homo economicus, человек, который направлен на хозяйственность, или homo faber, человек производящий. Homo sovieticus – это человек, который отражает именно советское мышление. А это советское мышление, оно включало ряд элементов. То есть одним из элементов был оппортунизм, очень такой сильный оппортунизм по отношению к власти. А с другой стороны, такая способность коррумпирования. То есть можно быть коррумпированным и коррумпировать других. И если вы меня спросите, что на Украине мешает, я бы сказал, именно эта коррумпированность жизни, политической жизни. То есть что можно людей купить, чего в Польше нет. Этого я бы сказал, хотя мы в Польше себя друг друга критикуем, но я считаю, что в Польше этой коррумпированности намного меньше, чем в Западной Европе. То есть на самом деле у нас была группа именно этих таких либерально-демократических политиков, которые ожидали того момента, когда Польша сможет возобновить свое существование как независимое государство, которые были морально людьми чистыми. Но сказав это, я вам хочу сказать следующее, что у меня такое впечатление, что Украина на самом деле она выиграла тот момент, когда получила независимость, то на самом деле, в особенности, я протестую против того, о чем я очень часто слышу на Западе, что украинцы проиграли оранжевую революцию. Я считаю, что наоборот. Оранжевая революция, хотя она на самом деле была очень ограниченная во времени, она сыграла неимоверно большую роль в том смысле, что тогда возник политический народ Украины. В чем это проявляется? Что на Украине оппозиция по отношению к правящим партиям, она является действительно оппозицией. То есть она представляет общество. Другими словами, я считаю, что выигрышем демократии было то, что в 2004-2005 году, так сказать, власть попала в руки президента Ющенко. Он выиграл тогда выборы, а президент Янукович принял к сведению, что эти выборы были вначале сфальсифицированы, и потом была корректа, и власть попала в руки Ющенко. Но потом, благодаря демократическим правилам игры, процедурам, которые очень крепко уже запустили корни в украинском обществе, выиграл Янукович. Это очень закономерно. Но важнее даже, чем то, является факт, что все украинские партии, Батьківщина, Удар, скажем, Свобода, они являются выражением
подлинных ожиданий большой части украинского общества. Этого нет ни в одной стране бывшего Советского Союза. То есть я не говорю про балтийские страны, но если помимо балтийских стран, я бы сказал, что с этой точки зрения отправная точка в Украине для того, чтобы создать правовое государство, основанное на политическом плюрализме, она намного больше укрепилась. Это большое достижение именно того, что произошло в 2004 году. А вот долго мы уже говорим. Конечно, хотелось обсудить еще очень много тем, но раз уж мы коснулись темы современной украинской политики, многие в украинской политике считают, что поскольку были примеры фальсификации на выборах в целом ряде округов, в части из них выборы признали недействительными, в части признали действительными, хотя там тоже были неопровержимые фальсификации, и в оппозиции, и в обществе звучало много голосов, что оппозиция должна отказаться от мандатов в протест против того, что произошло, не заходить в новый парламент, требовать перевыборов. Как вы считаете, как политически вы бы поступили, если бы вы были украинским политиком? Я абсолютно противоположного мнения. То есть я считаю, что наоборот, что все эти партии должны войти в парламент и должны бороться за то, чтобы их программы, они получили народное одобрение. То есть я считаю, что таким элементом своего рода экзаменом для политиков является то, могут ли они представить альтернативную программу. В чем я вижу большую опасность? В том, что на этой большой территории бывшего Советского Союза возникают политические системы, безальтернативные для людей власти. И эти безальтернативные системы, они как бы людей лишают не только права выбора, то есть если нет альтернативы, можно сказать, шутя, что Господь Бог дал выбор Адаму, чтобы выбрал себе жену, когда взял ребро его и сказал, вот твоя жена Эва, у него был единственный выбор, чтобы другой женщины не было. И я имею в виду то, что сегодня очень часто мы имеем такое дело с такого же типа ситуации во многих странах этого региона. На Украине, к счастью, это не так. И с этой точки зрения, если бы эти партии оппозиции не вошли в парламент, они лишили бы украинский народ возможности выбора и строения нового демократического государства. То есть я могу сказать так, что демократическое государство – это, я бы сказал, проект, который на самом деле является процессом. То есть нет демократии раз навсегда закрепленной, единой. Для каждой страны она будет немножко другой. Но чтобы вообще можно было думать о демократии, надо построить правовое государство. То есть может существовать правовое государство без демократии, но демократия без правового государства существовать не может. Ну вот поэтому те многие люди, которые говорили, что оппозиционные партии не должны заходить в парламент, они говорили, что тем самым оппозиционные партии легитимизируют те фальсификации, которые были на целом ряде округов в условиях, когда судебная система, к сожалению, тоже коррумпирована и административно управляема. Я считаю, что это они не правы, они как бы это было бы обречение Украины на поражение в историческом плане. То есть на сегодняшний день я вижу довольно, я бы сказал, оптимистически то, что, во-первых, на Украине есть подлинная политическая жизнь, что есть разные программы, и что раньше или позже украинцы создадут свою особую форму именно правления, которая будет намного меньше коррумпирована, чем она сегодня. То есть я считаю это главным своего раковой болезнью именно Украины, это, что я уже много раз упомянул, коррумпированность политической жизни. Господин министр, вот в связи с этим сейчас появилась такая информация, что разные европейские страны по-разному относятся к подписанию договора о свободной торговле и других договоров с Европейским Союзом, между Европейским Союзом и Украиной. Есть страны такие, как
Польша, Чехия, кстати говоря, Словакия, которые считают и настаивают в европейском сообществе, что этот договор необходимо подписать осенью 2013 года. Но есть страны другие, такие как Швеция, например, которые говорят, что со страной, где есть политические заключенные, это Юлия Тимошенко, Юрий Луценко, со страной, где не работает судебная система, нельзя подписывать такой договор и этот саммит проводить. Вот где здесь правда? Значит, я скажу так, что, конечно, это не случайно то, что вы сказали, что Польша, Чехия, Словакия, то есть те страны, которые намного лучше знают обстановку, которые понимают, в чем дело, в то время, когда на Западе очень часто, я бы сказал, есть такой подход довольно теоретический, основанный на таком идеальном представлении о том, что вот есть такие идеальные государства, где все хорошо, и тогда надо с ними договариваться, подписывать. Скажем, таким идеальным государством для Швеции является Норвегия или для Германии Швейцария, которые не являются частью Европейского Союза, но на самом деле подписывают договора. И, по-моему, эти два государства, которые я назвал, они являются своего рода таким образцовым примером тому, что можно как будто бы быть интегрированным в европейскую систему, не будучи членом Европейского Союза. Я бы желал, чтобы именно Украина в каком-то далеком будущем стала такой страной, что это будет, я бы сказал... То есть вы считаете, что членство в Европейском Союзе это вообще нереальная задача для Украины? Значит, на сегодняшний день у меня такое представление, что значит, шансы у Украины есть, конечно, но надо очень многое сделать у себя дома. То есть я вам скажу, что в 2005 году я предложил тогдашнему министру иностранных дел Германии Йошке Фишеру, чтобы мы съездили вместе впервые тогда в Польске. Потом уже это повторялось многократно, но тогда мы впервые приехали сюда и встречались с президентом Ющенко, с премьер-министром Юлии Тимошенко, и она тогда в таком закрытом помещении, где на самом деле был только переводчик, она и нас двое, то есть Йошка Фишер и я, она, так сказать, подавая руку уже на прощание, встала и сказала: «Скажите мне, где на самом деле ключ, чтобы для нас открыть Европу?» И я тогда сказал: «Я вам скажу, у нас тоже этот вопрос ставился очень часто до того, когда мы вошли в Европейский Союз. И я могу сказать совершенно точно, что этот ключ находится на Украине. Его здесь надо искать. Никто не должен думать, что этот ключ можно найти в Брюсселе, Берлине или в Париже. Этот ключ находится в Киеве и в других городах Украины. И если украинцы поймут это тогда откроет, конечно, я могу сказать, что для Украины будут открыты не двери, а ворота, чтобы она вошла в Европейский Союз. Это требует очень больших усилий, чтобы приспосабливать не только экономические механизмы, но всю жизнь социальную и политическую именно к тем довольно высоким требованиям, которые ставит Европейский Союз. И при том, это не надо воспринимать эти требования как своего рода нажим или, я бы сказал, пожертвование, что цена за то, что мы войдем, мы должны менять то или другое. Я считаю, что для Польши это намного важнее, чем влияние финансовые, деньги. То есть если бы даже это так и будет, что через некоторое время мы не будем уже получать никаких денег из Европейского Союза. Но то, что Европейский Союз навязал Польше именно эти требования, это сыграло намного большую роль, чем неимоверные деньги, которые мы получили бы от Европейского Союза. Я вам дам такой пример, что частью Европейского Союза, конечно, является вся Германия. Но в Германии 5 восточных ландов, бывшая Германская Демократическая Республика, она получала в сотни раз больше, не в десятки, в сотни раз больше, чем мы получали в Польше. Но социальное положение там намного хуже, чем у нас. Потому что на самом деле
эти люди знали, что получат деньги, что они являются, я бы сказал, такими людьми, с которых не требуется инициативы своей такой изобретательности. Они являются частью германского общества. Раньше или позже их жизненный уровень будет такой же, как и во всей Германии. А результат этого, что раздел между Восточной Германии и Западной Германии все еще существует намного больше, чем это чувствуется в Польше. И я бы сказал, что именно эти требования Европейского Союза, они определяют своего рода стандарт, европейский стандарт. И надо было бы, чтобы элиты украинские, они пояснили своему обществу, что это независимо от того, раньше или позже мы станем частью Европейского Союза. Но до того мы должны сами решать эти вопросы согласно требованиям этого Союза. Я вам дам другой пример. В Польше мы не являемся частью этой небольшой группы государств, в которых деньги, евро, являются общей валютой. Да, как в Польше знаете, своя валюта, злотый, и злотый, Польша в еврозону не входит. Мы не часть еврозоны. Но в рамках этой еврозоны принимаются сегодня очень такие жесткие решения, которые должны выполнять все члены еврозоны. И я принадлежу в Польше к той группе, она в подавляющем большинстве среди людей, которые занимаются профессионально экономикой, политикой, что мы должны соблюдать все эти нормы еврозоны, а даже выходить за рамки того, хотя мы не являемся частью этой еврозоны, и хотя у нас особая валюта. И я бы сказал, что таким большим достижением этого политического мышления, более такого далекого, то есть не связанного с заработком или, скажем, с получением большой отдачи сразу же, было решение, когда принимали польскую конституцию в 1997 году, тогда группа авторов этой конституции, она навязала польскому государству, что такой верхний порог долга, государственного долга не должен превышать определенной суммы. И эта сумма была обозначена намного выше, чем сегодня даже требует Евросоюз для именно членов этой еврозоны. Я об этом всем говорю, что на самом деле все зависит и от жителей страны, а главным образом от ее элит и тех политиков, которые сумеют жителям страны, в данном случае украинцам, показать, в чем суть дела, что на самом деле не надо мечтать о том, что кто-то за нас эти вопросы будет решать, мы их можем решить. Господин министр. Такой, я только закончу анекдот, был в Польше начале 90-х годов, кто-то спросил, как вы будете решать свои вопросы, и тогда один из польских политиков ответил, что есть два способа, чудесный и нормальный. А его спросили, а в чем этот нормальный? Он нормальный в том, что ангелы из неба за нас это сделают. А чудесный, что мы это сами сделаем. Это чудо случилось. Так что я верю в то, что это чудо, что украинцы сами это сделают, тоже будет достоянием украинцев. Спасибо большое. Хочу подякувати вам за той час, який ви нам приділили. Дуже дякую. Пан міністр Ротфальд був нашим гостем. Дуже багато про що ще хотілося з вами поговорити, але отримуємо від вас обіцянку, що ви ще раз колись будете в нашій студії. Дуже ми, принаймні, дякую. Вас запрошуємо. Ми продовжуємо. У цьому тижні два дня народження. Зовсім різних. У зовсім різних людей. Одна з них – Юлія Тимошенко. Дуже багато людей вітало її з днем народження, хоча приймала ці привітання Юлія Володимирівна за загратованими вікнами лікарні, де вона знаходиться, поки хворіє. Юлія Володимирівна – найвідоміший політичний в'язень в Україні. Можна по-різному ставитися, і журналісти, і політики по-різному ставляться до її політичної діяльності. Але більшість людей погоджуються з тим, і в нас, і всюди в світі, що саме її
найбільше боїться теперішня влада. Саме тому Юлія Тимошенко знаходиться у в'язниці. По-різному її вітали. Мерія Риму вивісила великий плакат з вимогою звільнити Тимошенко прямо на фасаді свого будинку. Те саме намагаються чи збираються зробити багато інших мерій у різних європейських країнах. Її симпатики приїхали під лікарню, співали її пісень. Вона хусточкою давала знак з-за вікон, що вона їх чує і бачить. Хотілося б, щоб наші політики святкували дні народження в інших компаніях. Хотілося б, щоб наших українців вивішували на меріях міст тільки тоді, коли вони є героями, коли в них свято, а не тоді, коли вони через політичні переслідування є загратованими. Про інший день народження теж хотілося б сказати. 1 грудня виповниться 66 років Мойсею Фішбейну. Ми вітаємо відомого українського поета, який ось Рільке переклав і видав чудову книжку. Вітаємо фрагментом з невеличкого кліпу, який зробив він сам. Власне, це цілий кліп, просто він не є дуже великим. Вірш Мойсея Фішбейна, який називається «Поскидаємо файні мешти», і кадри його рідного міста – Чернівців. Невеличкого містечка в Україні, яке справді стало великим центром Європи. Центром між Сходом і Заходом. Маємо ми два таких міста. Одне з них дуже дороге для мене, бо є моїм рідним містом – це Львів, а друге – дороге для Фішбейна і для величезної плеяди класиків європейської і світової літератури. І не лише літератури. Отже, поскидаємо файні мешти. Мойсей Фішбейн, з днем народження. Скидаємо файні мешти, повзуваємо по столи. Віри вітрові не й мешти, поза вітром постели. Там, де поночі насниться, поза шибою хрести, поза площею в'язниця, поза хвищею брести. Там, де множити на 200, а ділити на 500, де сніги, то горні вісті недоторканих висот. Де наснилося стакато з поза шурхоту зела, там, де вдосвіта строкато, коли вистигла зова, де оркестри, квіти, строфи, там, на розі всіх епох, на порозі катастрофи. Той метеликовий Бог. Європейські країни висловили своє ставлення до того, чи потрібно підписувати з Україною угоду про асоціацію. Польща, Чехія, Словаччина, Литва підтримують підписання угоди цієї вже в наступному році, бо вважають, що все ж таки українська демократія зріліша, ніж всі інші східноєвропейські демократії країн колишнього Радянського Союзу, і підтримка Європи допоможе ще скоріше нам вийти з пострадянського минулого. Натомість інші країни досить жорстко підходять до оцінки подій в Україні. Так як і ми, вони протестують проти того, що в нашій країні є політичні в'язні, обмежується свобода слова, є вибіркове правосуддя і багато інших проблем, з якими ми стикаємося щодня.
Серед них і Швеція. Тому вирішили ми поговорити з заступником посла цієї країни. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Дякую за запрошення. У вас така блискуча українська мова. Це ви її тут вже вивчили, чи ще коли готувалися? Ні, це тут. Це тут. І навіть в Швеції теж. Там у мене було перекладача в Швеції. Знаєте, це така цікава історія, але це коли я там працював в міністерстві в Швеції. Я зателефонував посольство України і запитав, якщо вони знають когось там, ну, перекладача. І вони шукали, я думаю, що вони шукали всю Швецію і знайшли там перекладача для мене. Дуже гарно. Так що я вчився теж в Швеції українською мовою. Цікаво. Угу. Скільки ви вже років тут знаходитесь? Це для мене це другий раз я в Україні. Я з 2002 року працював тут, але не в посольство, в ОБСЄ є така міжнародна організація. Тоді працював там майже 5 років. І зараз я тут з 2010, серпня 2010, працюю, ну, туди трошечки більше, ніж 2 роки. Ви знаєте, між Україною і Швецією дуже такі дивні стосунки, тому що з однієї сторони це країни, які так далеко знаходяться одна від одної, які одна північна, друга така середня, майже південна, які багато в чому відрізняються. Але попри це, я знаю дуже багатьох шведів, які живуть в Україні, відчувають себе тут як вдома. Я там спілкуюся з людьми, які зробили тут марку Чумак деколи, наприклад. Я знаю багатьох інших представників Швеції, які є тут. І взагалі у шведів дуже багато поєднань, в Польщі особливо, між Східною Європою, з Україною, з Польщею. Дуже, з Польщею навіть більше цих зв'язків дуже різних, ніж з Україною. Але чомусь ці зв'язки існують. Чому? Що об'єднує шведів і українців? Чому багато шведів в Україні справді працюють? І чому шведи ментально так близькі до українців? От з вашої точки зору. Ой, це дуже цікаве питання. Але у нас, між нами є дуже такі старі стосунки. Починає з, ну, з варягами, вікінгами. Да? Вони приїхали сюди, впливали сюди. І декілька людей навіть говорять про те, що вікінги заснували там Київський Рус. Ну, це таке, я не буду про це говорити, це таке спірне питання, звичайно, але, тобто, стосунки між нами давні. І потім у нас, звичайно, є там історія Карлом XII, Полтавська битва, це теж цікава історія. Ну, все-таки нас об'єднається це такі питання. Зараз там теж є інші там історичні моменти, але зараз і все такі історичні моменти, це означає, що є якісь там, ну, зв'язи між нашими людьми. Я згоден з тим, що я теж відчуваю себе як вдома тут. Люди так, якщо ми говоримо про ставлення людей один до одного і інші такі речі, тоді, я не знаю, для мене це не важко тут жити. Це не важко тут мешкати, тому що це легко знайти спільну мову з людьми тут. І це, я думаю, що це на основі теж таких історичних фактів. Якщо говорити тепер вже про фахову вашу діяльність, про політику, ми бачимо, що дуже часто шведські дипломати, міністр закордонних справ Швеції, керівництво Швеції приділяє дуже багато уваги тому, що відбувається в Україні. Було багато спільних заяв. Так. Наприклад, міністра закордонних справ Німеччини, Швеції і Польщі. Було дуже багато зусиль покладених для того, щоб Україна підписала угоду про асоціацію з ЄС, про зону вільної торгівлі. І от зараз, мені здається, що, принаймні так пише преса, що ці позиції дещо розходяться. Що, наприклад, Польща поблажливіше ставиться до того, що відбувається в Україні, і вважає, що з такої геополітичної точки зору все ж таки дуже важливо, щоб Україна саме в наступному році підписала угоду про асоціацію, і що ті порушення з обмеженням прав людини, з політичними в'язнями, вони в Україні безумовно існують, але Україна все ж таки в демократичному розумінні краще виглядає, ніж Росія або Білорусь, і не можна її відштовхнути туди, в ту сторону.
Натомість інші дипломати, в тому числі і представники вашої країни, часто говорять, що все ж таки не може країна, яка настільки не відповідає європейським стандартам, де є політичні в'язні, де вибори проходять з такими порушеннями, де є така висока корупція, що ця країна ще не склала свого внутрішнього екзамену для того, щоб бути в одній спільноті з європейськими народами, і треба продовжувати її стимулювати і відкласти підписання цієї угоди. Як ви самі вважаєте, і наскільки справді є от зараз ці різні погляди на майбутнє України і стосунки України з Євросоюзом між, скажімо, вашою країною і іншими країнами, не лише Польщі, там Чехію, Словаччину згадували серед тих, хто вважає, що треба підписувати цю асоціацію зараз? Да, це теж цікаве питання, звичайно. Я не можу говорити про ставлення Польщі до України і так далі. Зараз всередині Євросоюзу зараз відбувається такий процес. Ми обговоримо питання щодо угоди про асоціацію, далі, що цим робити. Тому що, да, як ви сказали, це ці вибори, вони для нас, і це про це говорить світ Одіра. Це така, я думаю, що що ви знаєте про таку організацію. Це світ говорить про те, що це був крок назад для демократичного розвитку України. Ми з цим світом сходні, звичайно. Це така дуже важлива організація, фахова організація, в складі входять Україна, Швеція і інші європейські країни. Тому що, є такі, на жаль, є такий зараз крок назад. Що тоді робити? Якщо ми говоримо про угоду асоціації, зона вільної торгівлі. Ми поки що не домовились зсередини Євросоюз. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, раніше був такий, і зараз існує теж такі три критерії для підписання угоди. Це є, якщо це є демократичні вибори, це є реформи в судебній системі, тобто, щоб там не було, наприклад, вибіркове правосуддя. Це теж є агенда реформи, пов'язана туди з угодою про асоціацію. Ми б дуже хотіли бачити, що Україна саме там прийняли рішення, що працювати далі з цими критеріями, але це поки що ми не знаємо, що там буде. Всередині Євросоюзу ще раз. Там зараз ми обговоримо, що робити. І що робити зараз після виборів, тому що вони були крок назад. Мені здається, що такого якогось висновку про вибори міжнародні організації ще досі не зробили. Бо остаточного такого висновку, чи були вони демократичними, чи не були, були проміжні звіти. Да. Була інформація про багато порушень, про те, що ці вибори пройшли гірше, ніж минулі. Але кінцевого вердикту міжнародні організації ще досі не сказали. Не сказав, це ви правильно говорите. Це буде через декілька місяців. Але ми вже знаємо, що вони говорили про в цих світах, про які ви нагадали. І там теж йдеться про те, що і день після виборів там завжди є такі, вони висловлюються. І це теж дуже важливо. І тоді вони сказали, що ці вибори були крок назад, якщо ми говоримо про демократичний розвит країни. Як ви правильно сказали, потім буде вироки остаточні. Там буде теж декілька рекомендацій, як завжди. І побачимо, що Україна робить з цими рекомендаціями. Якщо повернемося до Євросоюзу, тоді це все-таки, ще раз, це, скажімо так, це трошечки важко зараз
сказати, що буде, тому що ще раз, ми обговоримо ці питання зараз. І коли буде якісь там вироки Євросоюзу, я не знаю, тому що мабуть, це буде в грудні, тоді буде така рада міністрів і нас закордонних справ, але остаточно ми не знаємо. Тобто, я зараз не можу сказати, що буде, які рекомендації буде від Євросоюзу. А от те, що відбувається в Євросоюзі, пов'язане з внутрішніми суперечностями, бо колись, наприклад, ще коли кандидував теперішній президент Франції на свою посаду, я пам'ятаю, в Польщі його запитували про Україну, і він тоді сказав, що навіть якщо б Україна була дуже демократичною країною, це зовсім не означає, що ми повинні з Україною щось підписувати, бо в нас є свої інтереси, які не залежать від того, демократична країна України чи ні. Натомість є інші, які говорять, що якщо Україна виконає цю домашню роботу і справді наблизиться за своїми внутрішніми стандартами до стандартів Євросоюзу, то ми би дуже вважали за потрібне щось підписати. І є треті, які кажуть, що треба підписувати незалежно ні від чого. Так от, якої думки більше серед країн Євросоюзу? Того, що Україна втратила свій шанс, і зараз наскільки складна, може, економічна ситуація і проблемна всередині Євросоюзу, що нам нових партнерів більше не потрібно. Чи є інші точки зору? Чого більше? Ну, якщо говоримо про це взагалі, наша точка зору, Швеції, це те, що розширення Євросоюзу – це дуже такий важливий, корисний процес. І ми за те, що такий процес продовжується. Якщо ми говоримо про Україну, давайте тоді краще спочатку трошечки говоримо про Швецію, як це було, коли ми вступили в Союз. Тоді це був для нас, тому що там є декілька речей, які є спільні для Швеції, для України. Наприклад, важливість експорт в економіку. Та? Швеція теж. Це дуже важливо. Наша економіка на основі експорт. На основі експорта. А що ви експортуєте? Ой, багато речей. Ну, найголовніше. Ми, наприклад, на жаль, експортуємо сировину. Перш за все. А що експортує Швеція? В Швеції там є різні. Там є дуже багато таких хай-тек, можна так сказати. Так. Да, хай-тек. Наші фірми там відомі. Це Ericsson, наприклад, щодо інтернету, щодо телекомунікації. Теж поки що є такі півшведські компанії, як Volvo. Тобто ми говоримо про машини, ми говоримо про інші такі. Аграрні продукти теж, лісові продукти дуже важливі для нас. І це виробництво від дерева, тобто папір так далі, це теж дуже важливо. Сервіси. Але дуже економіка багато. Залежить все одно від експорту, значно. Дуже багато від експорту, так. Да. І ми тоді, коли ми бачили, коли ми обговорили би там про вступлення до Євросоюзу, це був нелегкий крок для нас, нелегкі обговорення. Але все-таки, коли ми бачили, що це означає для нас, тобто це буде дуже добре для нашої економіки, тому що ми тоді отримаємо доступ до такого ринку величезного. І це було дійсно, я думаю, що це був такий дуже важливий факт, коли ми теж проводили референдум про вступлення, і люди голосували за. І економіка, це що можна там мандрувати країнами Європи вільним чином, це теж дуже важливо, звичайно, і можна працювати де хочеш, дуже важливо. Тобто, дуже Швеція задоволена зараз? Так, да, ми задоволені, ви знаєте. Навіть незважаючи на Грецію, навіть незважаючи на інші проблемні моменти в економіці? Ні, ми задоволені, тому що ринок залишається таким, як він був. І це дуже важливо для нас. Це все-таки 500 мільйонів людей в цьому ринку. А що важливіше для України? Економічна складова, чи все ж таки складова
ціннісна, я б сказав так. Тому що ми записували в цій розмові, в цій студії розмову з колишнім міністром закордонних справ Польщі паном Ротфельдом, який говорив, що з його точки зору для Польщі важливішою була навіть не економіка, а ця спільність ціннісна, ціннісні підходи до економічного розвитку. Польща не входить в єврозону, але вимоги до злотого вони ставлять навіть більші, аніж вимоги до євро в дуже багатьох країнах. І що оця от складова ціннісна для них була важливою. В Польщі, наприклад, як вони кажуть, майже не існує корупції. Дуже сильні ці цінності суспільні, сильніші, ніж в багатьох старих країнах, членах Євросоюзу, таких як, наприклад, Італія, там ще якась країна. Так? Хоча це посткомуністична країна. От що було важливіше для Швеції? Економіка чи якісь інші речі? Коли ми вступили в Євросоюз, знаєте, у нас все ці спільні цінності з з Євросоюзом, в принципі, вже були. Тобто, я думаю, що все-таки для нас були економіка, це було пріоритет номер один, як про те, що ми говорили вже з вами. Це для України, це, звичайно, це питання для вас, для ваших людей. Що ви би хотіли бачити тут, в Україні? Але якщо ми говоримо про спільні цінності, про економіку, про реформи, це все є в угоду про асоціацію. Там все це написано. Тобто, якщо Україна продовжує свій інтеграційний процес до Євросоюзу, тоді треба все це робити. Це тому, що це все такі реформи, все такі спільні цінності, прав людин, судебна система, незалежна судебна система, риночна економіка, всякі такі речі, всі вони є в угоді. От вам треба це виконувати туди. Вам зі сторони, як іноземцеві. Якщо порівнювати Україну з демократіями Європейського Союзу, з Росією, з Білорусі, де ви бачите Україну? Бо був, наприклад, навіть колись такий виступ Ангели Меркель, досить критичний, де вона порівняла наше керівництво з білоруським керівництвом і Україну порівняла з Білорусю. Ми справді, з вашої точки зору, схожі на Білорусь? Чи в нас все ж таки якась інша модель? От як це вам видається? Ні, знаєте, я не буду порівнювати Україну з іншими країнами. Україна – це є Україна. Тут є, ми робимо нашими вироки про те, що тут відбувається, не через те, що відбувається у сусідів. Тут ми про це все говорили, тут були вибори. Для нас це був, на жаль, з великим нажалем, крок назад. Такий вирок ми зробили. І зараз ми говоримо про те, що про те, як ми будемо працювати далі з Україною. Тому що ми будемо мати стосунки з Україною, звичайно. Україна – великий сусід для Євросоюзу. Тут є потенціал для дуже гарних стосунків. Я не знаю, але мені здається, що більшість людей тут все-таки, що більшість людей все-таки хочуть жити по таким условиям, якщо ми говоримо про спільні цінності з Євросоюзом, я думаю, що більшість людей тут розділяє такі цінності. Тобто, зараз ми будемо бачити з вами, там, які реформи буде в майбутнє, і тоді з сторони Швеції ми готові, звичайно, підтримувати всі реформи. Ми вже підтримуємо реформи тут в країні через наші, там, у нас, ми тут, да, у нас є таке агентство для підтримки, для реформи, СІДА в Швеції, і ми підтримуємо тут багато реформ. В тому числі в уряді, в тому числі, якщо ми говоримо про більш такі, як це, громадські організації. І все теж дуже важливо для нас, це, звичайно, клімат, це енергія збереження такі. Тобто ми підтримуємо реформи в цьому секторі теж. Якщо говорити про шведський бізнес, наскільки комфортно йому в Україні працювати? Чи відчуваєте ви якийсь фідбек, якийсь зворотній зв'язок від ваших бізнесменів? Чи якщо порівняти, от, наприклад, в Києві
немає дуже багатьох торгових марок, які є по всьому світу, шведських, так? З чим це пов'язано? Ну, пов'язано більш за все це, ну, давайте трошечки там починаємо з шведськими піснями, шведськими бізнесами і поворотний зв'язок, як ви сказали. Да, у нас тут багато бізнесів. Пустина в Україні є майже 100 шведських компаній, які тут працюють якимось чином. І майже всі, майже, ви нагадали там про Ікею, звичайно, але, які тут немає. Але майже всі великі шведські компанії тут є, інші. Те, що ми чуємо від наших шведських компаній, це, звичайно, да, тут є дуже багато можливостей, якщо у компанії є гарні українські партнери, то тут є легко робити бізнес. Є теж проблеми, пов'язані з бюрократами. Є проблеми, пов'язані з тим, що, скажімо, ваші закони відрізняються з нашими, з наших. І інколи для наших бізнесменів, ну, трошечки важко розуміти, як тут проводити свій бізнес. Так що, да, буває, що є проблема, але, в принципі, те, що ми бачимо, це є те, що є цікавленість продовжувати від шведських компаній, приїхати сюди, зробити інвестиції сюди. І це, я думаю, що це дуже такий позитивний, позитивний знак для майбутнього, теж нашим, для майбутнього наших стосунків. Пане Андрій, я хочу вам подякувати. Дякую вам дуже. За цю розмову. Дякую, що ви до нас прийшли. Будемо ще запрошувати вас. Ну і все, що стосується будь-якої співпраці, яка стосується того, щоб про Швецію краще знали наші глядачі, ми теж в цьому були б дуже зацікавлені. Дуже вам дякую. Дуже приємно. А ми продовжуємо. На цьому тижні в готелі «Інтерконтиненталь» відбувся меценатський вечір «Зроби внесок у майбутнє України». Відомі українці збирали кошти на «Royal Stanway» для обдарованих українських дітей. Про це розповідає наш редактор Єгор Чичаринд. У Київській музичній школі номер 3 імені Віктора Косенка вже за місяць відбудеться всеукраїнський конкурс юних піаністів. Головним музичним інструментом конкурсу стане «Рояль Стенвей», гроші на який минулої неділі збирали усім мистецьким та меценатським світом у відомому готелі у центрі Києва. На благодійний концерт зібралися виконавці, політики, бізнесмени, у тому числі й колишні випускники школи імені Косенка. Зокрема, хедлайнери вечора Галина та Леся Тельнюк. Саме в музичній школі народжуються перші пісні, перша любов до музики, перші враження, самі сильні емоційні, потім на все життя і те, що перетворюється на таку постійну працю. А ще коли ця праця на хорошому інструменті, такому як Стенвей, то завжди це приємно і це дитина вже бачить абсолютно іншу висоту музики. Одразу від початків своїх, від того доторкання до цих клавіш і до цих звуків. Взагалі наша творчість почалася з того, що інструментів не було, і ми рискали по всьому Києву. Мама взяла в оренду спочатку один інструмент, потім, коли ми вже придбали недорогий інше фортепіано, у нас виявилося два, і от саме тоді почали народжуватися пісні. І одна з них сьогодні прозвучить, вона і відкриє сьогоднішній концерт. Значна частина репертуару сестер під час концерту на вірші Оксани Забушко. Поетеса та письменниця каже, що у піснях її тексти живуть вже своїм незалежним від автора життям. Через цілий прокурений зал, до неї плисти.
те, що зробили сестри Тельнюк, це дуже органічне якесь, дуже органічна музична інтерпретація. Тобто це не просто покладання на музику, розумієте, це щось третє, що з'являється із того органічного справді от синтезу слова і музики. От, і це відчуття, що, знаєте, вже не мої тексти, я їх слухаю відсторонено, і мені вже навіть ці вірші звучать не моїм голосом, а як пісні сестер Тельнюк. Вартість роялю Стенвей, який отримає музична школа імені Косенка, 250 тисяч гривень. І хоча під час благодійного концерту зібрали не всю суму, втім представники Stenway & Sons та українсько-британського СП «Комора» вже вручили директору музичної школи сертифікат на гарантовану поставку інструменту протягом 3 календарних днів. Зібрати кошти на те, щоб подарувати 3-й музичній школі імені Віктора Косенка в Київській музичній школі рояль, тому що діти потребують цього роялю. І цей процес іде, гроші збираються, а наше підприємство якби виступило гарантом того, що цей рояль буде подарований. Тому що якщо навіть не збереться кошти там на 50 чи на 30%, решту ми додамо для того, щоб все-таки цей рояль був. Але більша мета – це якраз спонукати якби українське суспільство ще однієї акції до того, щоб започаткувати рух все-таки меценатства і благодійності. Українська музична освіта є однією з найвидатніших у світі. Я назву хоча б одне прізвище – Володимир Горовіць. Він народився тут і походив саме з України. І ще є велика кількість видатних українських музикантів минулого, сьогодення, я впевнений, майбутнього. Тому українська школа – це один з найцінніших піаністичних капіталів всієї Європи. Власну музичну майстерність продемонстрували присутнім на концерті і учні школи Євгенія Цуруль та Дарина Масюк. Можливо, вперше в житті вони грали саме на роялі легендарної марки. Як кажуть поважні гості зібрання, дитяча фортепіанна школа в Україні нині переживає не найкращі часи, якщо брати до уваги матеріальний стан музичних шкіл країни. Тому без допомоги меценатів не обійтися. Радянські часи, напевно, знищили в Україні традиції меценатства, як і в всіх інших країнах, які були частиною Радянського Союзу. Але поступово вони все одно відроджуються. І, можливо, меценатство зараз не на тому рівні, на якому б ми хотіли, з одного боку, я про людей мистецтва в першу чергу, з іншого боку, саме ті люди, які б мали бути меценатами, їх дуже важко витягнути на подібні заходи. Але ми ж повинні показувати хоча б якимось там своїм маленьким внеском гарний приклад і тим, хто може менше, і тим, хто здатний на більше. Ну, люди взагалі, багато людей тепер думають взагалі повернути до нормальних чинностей. А нормальних чинностей – це говорити правду, любити людей. А любов людей – те означає допомагати іншим людям. А допомагати особливо тим, що справді потребують якоїсь допомоги. Знаєте, і це все якось співпадає. Так що я досить оптимістично наставлений. Головним гостем благодійного концерту став український піаніст-віртуоз, який вже протягом 10 років проживає у Лондоні та своєю грою підкорив не лише Європу, але й Америку та Азію, Олексій Гринюк. Як каже Гринюк, рояль – це величезний подарунок для української музичної школи, адже такими інструментами, на жаль, можуть похизуватися лише поодинокі навчальні заклади в Україні. В нашій студії, як ми і обіцяли спочатку, Кирило Стеценко і Рада Лисенко. Рада Остапівна – онука
Миколи Віталійовича Лисенка, великого українського композитора, автора духовного гімну України «Боже, єдиний великий, нам Україну храни». Кирило Стеценко був його улюбленим учнем, і, як він вірив, був єдиною людиною, хто може продовжити те, що він почав робити. І продовжив. Але в нас в студії син Кирила Стеценка, теж Кирило Стеценко. Рада Остапівна і Кирило готуються провести спільний концерт. Рада Аріадна Лисенко, дочка Остапа Лисенка, онука Миколи Лисенка, народна артистка України, професор Національної музичної академії. Навчалася у Київській консерваторії у професора Абрама Луфера, який тоді був ректором закладу. Державний іспит у студентки приймав сам Генріх Нейгаус. Навчання перервала Друга світова війна. Раду Лисенко намагалася вивезти до Німеччини на примусові роботи, але по дорозі вона втекла. Деякий час жила у Львові. Там прізвище Лисенка було іконою. Закінчила консерваторію вже після війни та повернення до Києва. Потім поступила до аспірантури у Москву, до Генріха Нейгауза, не без протекції батька Остапа Лисенка. Нині Рада Остапівна продовжує викладати у Національній музичній академії імені Петра Чайковського. 10 липня цього року їй виповнився 91 рік. Кирило Стеценко – скрипаль та композитор, організатор музичних фестивалів та керівник кафедри менеджменту шоу-бізнесу, онук відомого українського митця Кирила Григоровича Стеценка. Заслужений артист України, лауреат першого всеукраїнського конкурсу скрипалів імені Миколи Лисенка. До 170-річчя Миколи Лисенка та 130-річчя власного діда Кирило Стеценко разом з Радою Лисенко презентують серію концертних програм «Ексклюзиви», перший концерт з якої відбудеться у наступний четвер, 6 грудня у будинку актора на вулиці Ярославів Вал. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Вітаємо. Перш ніж ми поговоримо про ту подію, яка буде, трошки торкнемося з Кирилом події, яка була, про яку щойно розповідав Єгор Чичеринда. Отже, Кириле, скажи ще раз про цю ідею меценатського вечора. Це прекрасна ідея. Мені це дуже подобається, що Україна приєднується до етичних стандартів світових, які були втрачені у нас фактично після вже початку ХХ століття. Я говорю, звичайно, про меценатство, яке відбувається з доброї волі, яке йде від людини, а не від держави. Власне кажучи, спільно з фірмою Steinway, британсько-українське підприємство «Комора» започаткувало такий, фактично, я не пам'ятаю випадків, щоб це було здійснено якось через бізнес, надання роялю Steinway висококласного музичній школі, музична школа імені Косенка. Ми всі добре знаємо, тому що це в центрі міста ця школа. І там, до речі, в цьому приміщенні на вулиці Володимирській і була вечірня школа Стеценка. Десятки років, тепер вони роз'єднані. Ну і от, власне кажучи, в готелі «Інтерконтиненталь» була зроблена презентація цього проекту і концерт чудових музикантів, дуже різноманітний, Радо Остапівно. Я не знаю, напевно, ви там не були, я вас там не бачив, але там виступав чудовий піаніст Олексій Гринюк, який був центром цієї події. І я, як президент Міжнародного фонду імені Кирила Стеценка, був запрошений до співучасті в цьому проєкті. І, власне кажучи, дуже задоволений, як і пройшов концерт, і була чудова атмосфера в залі. І я дуже сподіваюся, що багато людей все ж таки відгукнуться на ту, зрозумієте, на той поклик, що ми своїми приватними зусиллями здатні змінювати історію, здатні підтримувати маленьких, талановитих, які є паростками майбутнього. Але все ж таки талант визначає не кількість, а якість. І от якщо це був подарований найякісніший, найкращий у світі рояль Steinway, то саме ця якість породжує якість. Тобто для того, щоб виховати справжнього таланту, я як скрипаль знаю, що скрипка має бути найкраща. Тому що всі найтонші відчуття, вони шліфовуються в процесі роботи. І дитина, яка з самого раннього дитинства живе в цьому стандарті найвищої якості, вона виростає і навіть не розуміє, що значить погано грати. Погано грати на поганому інструменті. Так, так, так. Ну так, інструмент – це як щось таке, що, мені здається, поєднує людину, виконавця, митця.
твір і є частиною, все одно це сприймається, бо ця якість вона і виходить із людини, із музики, із інструменту, який його виконує. Бідні піаністи, котрі мусять постійно адаптовуватися до іншого роялю в іншому залі. І бувають в реалі дуже добрі, а бувають дуже піаніно погані. Піаніно буває. Буває просто піаніно, то ще піаніно, не працюють клавіші або розстроєне. От. Але, звичайно, так не було на презентації. Але бувають все ж таки таланти, які і через не дуже хороші інструменти, і через не дуже хороші обставини все одно проходять, ми про них пам'ятаємо і знаємо. Таланти можуть адаптовуватися до всього. Ще це були такі страшні часи, коли на фізгармонії грали, ще не було таких цих сучасних інструментів. Ну, це вже історичні у нас. У мене в руках така дуже красива листівочка. Микола Лисенко, Кирило Стеценко, 300 років. Ось хто замість мене після моєї смерті. Хто замінить мене після моєї смерті, сказав фундатор української класичної музики Микола Лисенко про свого учня Кирила Стеценка. Дякую вам за те, що ви прийшли. Хочу, щоб ви мені розказали трошки про цей концерт, який ви плануєте. Мені, по-перше, дуже приємно вас бачити, тому що це справді цікаво, і у мене так багато. Я дуже люблю такі красиві українські сім'ї, які творять красиве українське мистецтво. І тому я, по-перше, з Кирилом ми вже бачилися. Рада Остапівна, я б ще колись окремо хотів запросити. Але зараз про концерт. Ну, цікаво, що так наше життя йшло паралельно. Вчився він в школі, імені Лисенка. Я вже закінчила. Потім почав консерваторію, я вже викладала. Так що нам не прийшлося, бо між нами така досить значна різниця вікова була. Але ми просто симпатизували один одному, бачачи, зустрічаючись. І фактично я б сказала, що тільки оце зовсім недавно ми раптом зрозуміли, що нам добре грати разом. І я весь час працювала як солістка, а зараз мені дуже приємно, що я вже не одна, а що я можу спілкуватися ще з добрим музикантом. Він прекрасний скрипаль, дуже ніжна душа, і для фортепіано це мені дуже приємний сюрприз в наших нових спілкових відношеннях. Я надіюся, що ще нам прийдеться пограти, що ще матиму час з ним зустрітися і грати і українську музику, і європейську музику. Я вам дуже дякую, так, Раду Остапівну. Я щасливий, що є ця нагода. Це задоволення просто, ансамбль приємний. Пане Миколо, ви там показали нам лицеву сторону цієї програмки. Так, і тут вона зроблена, це реальна фотографія, яка зроблена в 1910 році. За 2 роки до смерті Лисенка. Різниця між Кирилом Стеценком і Лисенком була 40 років. І хоч і Стеценко намагався, дуже багато зробив після того, як відійшов Микола Віталійович, але Стеценко прожив всього 40 років. Така, бачите, якась 40 років різниці, прожив ще 40 років, взагалі все життя. Тобто Стеценко помер в 22-му році, через 10 років після смерті свого вчителя. От, але що цікавого, що оцей концерт, який ми анонсуємо, який відбувається 6 грудня в будинку актора, який присвячений, чому 300 років? Він присвячений 170-річному ювілею Лисенка в цьому році, 12-му році, і 130-річному ювілею Стеценка. Разом виходить така кругла дата, 300 років, вчитель і учень. Нас люблять дати. Ну, це, знаєте, воно і без дати було б цікаво, безумовно. Воно є певною інтригою, навіть для журналістів, я думаю, і взагалі для глядачів. Ми досі на це звертаємо увагу, наступний раз таке трапиться через 50 років, вже буде 400 років. Але зверніть увагу на інший бік програмки, тому що концерт народився, і, напевно, ви це відчуваєте, з тої фотографії, яку ми зробили разом, випадково зустрівшись з Радою Остапівною, в 2011 році на концерті в Великій залі консерваторії.
Я навіть не пам'ятаю точно, що це був за концерт, але просто в фойє, очікуючи в гардеробі, ми виявилися поруч, обмінялися думками. Я кажу, давайте ми зробимо фотографію. І ця фотографія була зроблена через 101 рік після фотографії Кирило Стеценко і Микола Лисенко. Якщо ви подивитесь... Я радий, Остапіне, я хотів вас запитати, ми проанонсували концерт і хотів запитати все ж таки про оцю вашу сімейну традицію. Мені здається, що це дуже складно творити велике мистецтво, коли це мистецтво є колоніальним. І що людина повинна відчувати? Тому що відчувають династії в імперіях, для мене більш-менш зрозуміло. Тому що ти міг мати успіх через свою близькість до культури, до імператора, до царя, до першого секретаря, до ще генерального секретаря партії. Тобто це підтримувалося державою завжди. А в колонії, де завжди національна культура все ж таки, ну в тому чи іншому, колись пригнічувалася, колись трошки підтримувалася. Але яку духовну силу треба було мати, щоб це продовжувати? Чи коли десь говорили ви про це в своїй сім'ї. На чому це трималося? І на чому тримається цей зв'язок поколінь від вашого дідуся от до вас? Ви знаєте, ця тема така дуже цікава. Перш за все те, що мінялися часи і мінялося відношення до Миколи Віталійовича і до його творчості. Були Лисенко, то був ворог народу, то він був друг народу. І від цього залежало, чи звучить, чи не звучить. Чи грають, чи не грають. Ну, наша тримала сім'я трималася цієї ідеї, що треба грати. І якщо було де грати, і було кому слухати, це саме головніше, то це нас дуже втішило. І це ми раділи, що хтось збирається, українці слухають. Так що часто у нас такі концерти бували вдома. Їх не було офіційно десь. Потім, коли вже ми зв'язалися з Західною Україною, це для нас була дуже велика радість, бо там Лисенко звучав завжди, не дивлячись на те, що там свої проблеми були тяжкі. Але відношення до Лисенка там не затухало, і нічого його ніхто не обвиняв. А коли це було? Це під час війни, фактично. 39-й рік почалось, зв'язки почались. Батько поїхав перший туди. До Шептицького, бо Шептицького було дуже багато матеріалів, які у нас були знищені, або все в нього, тато поїхав брати в нього. Ну, Шептицький – це відомий меценат, митрополит, і батько дуже радів, що він мав можливість з ним поспілкуватися. А він не побоявся до нього їхати в ті часи? 39-й рік він ще був такий, що ще невідомо, можна, не можна. Але все-таки можна було. Під час війни теж спілкувався з ним. І от ми фактично, цей гімн дитячий, це для дитини було, це ви взяли в Шептицького ноти. Це що співають тепер. Другий гімн український називається. Духовний гімн, Боже Великий. Гімн, да, це від Шептицького дістав тато. Це. Ага. Цікаво. Так, це цікаво, факт. Так. Ну і, ви знаєте, воно все-таки продовжувалося у нас. Ми бували у Старицьких, там багато було людей, збиралися академіки, викладачі. І там теж звучав Лисенко завжди, вже незалежно від того, чи він звучить офіційно, чи не учить. Ну вже коли після війни, вже трошки стан наш український став трошки краще, почали цим цікавитися фактично. І вже почали вивчати ще пізніше навіть, коли в 62-му році вже почались конкурси Лисенка. Імені Лисенка. І тоді вже Лисенко зазвучав. Ну, він теж спочатку він був ще так, тому що цей конкурс він мав звання Лисенка, але він був по типу Чайковського, бо робили один відбір і на Чайковського, і на Лисенка. Так що більше звучав Чайковський і те, що вимагалось на конкурсі Чайковського. Але поступово ми його все-таки підтягували до Лисенка і до українських композиторів, які в той час уже багато чого почали писати іменно української музики. А от дуже багато талановитих людей в ці радянські часи їхали до Москви або вчитися, залишалися там. У вас колись така спокуса була? У мене не тільки була спокуса, ну, у мене так складалося, що центр мого життя, він співпав з війною. То, що я з другого курсу вже не грала якісь 4 роки зовсім. А потім в 45-му році на Україні зробили перший
український концерт, конкурс. В 45-му році, ще я пам'ятаю, на ньому був Хрущов, у нас відвідував третій тур. Ви з ним спілкувалися? Так, ну, трошки спілкувалися. У нього ж там Рада теж була, якась ім'я. Так, дружина Рада. Так що Рада. Я її, правда, не бачила, але я знала, що вона існує. І це був перший конкурс, я на ньому грала, якраз отримала першу премію. Для мене це була велика радість, що я вернулася до музики, бо я думала, що під час війни вже це все назавжди закінчиться. І потім, коли я закінчила, вже будучи лауреатом, закінчила консерваторію, у нас приймав іспит державний Нейгаус, це такий відомий музикант, викладач. Вчитель я Рихтера мріяла, і дуже багатьох інших. Я в нього трошки, він всі відомі, Рихтер у нього був, Гіліс. Я мріяла, що я десь з ним поспілкуюся, але вже в мене вік такий був, трошки вже вийшов за це. Ну, все-таки... Він приймав державний іспит, йому сподобалось, що я грала, і він мене взяв у аспірантуру в Москву. Так що я там кінчала з 47-го по 50-й аспірантуру. Ну, це було просто щастя для мене, тому що я багатько пропустила із-за війни, і я могла слухати багатько музики, і взагалі побути, бо у нас тут більш все розрушено було, а Москва більш уціліла, і там можна було слухати, і багатько що взяти. Так що це мені повезло дуже. Ну, і не кажучи вже про те, що Нейгаус, це був Нейгаус. Да. Але потім все ж таки... 50-й рік. Мені навіть пропонували там в Гречинському інституті працювати, але я сказала, що їду на Україну, і приїхала на Україну, почала працювати. І працюєте досі? І досі. Вам приємно спостерігати за успіхами ваших учнів тепер? Дуже приємно. Мені приємно, що вже зараз конкурс і Лисенка. Я сиділа в журі весь час 62-го року, всі журі висиджували це останній вже. Ні. І я побачила, як приближається до нас все-таки Лисенко, не дивлячись на це, що час нас роз'єднував, але музика, вона до нас приближається і зараз. І зараз її починають більше розуміти. Оце дуже важливо, бо взагалі починають розуміти історію, розуміти все те, що навколо робиться. І вона стає все глибшою і... проникає. Це не чисто формальність зіграти Лисенка, а зрозуміти Лисенка. І зробити його близьким нам сюди, бо в свій час це не можна було робити так, як треба. Так що студенти зараз наші, вони відносяться до цього далеко краще. Це мене дуже радує. Тобто, коли кажуть, що сучасне покоління, яке виростає в рік, того, чого не було раніше, там, цих комп'ютера, інтернета, мобільного телефону. Воно розумніше, от... разом з технікою, розумієте, це дуже приємно дивитися на це все. Мені дуже приємно це від вас чути. Кирило, як для тебе цей зв'язок поколінь чи зв'язок часів, яким чином він відбувався на твоїй долі? Це дуже символічно, і це ставалося незалежно від мене і йшло через мого тата, в першу чергу. Хоча мій тато мав 8 років, коли помер його тато. Тобто він, скоріше, якось духовно перейняв. В 22-му році він так, помер. Так, в 22-му році моєму татові було 8 років. І завдяки моєму татові я ще в 50-х роках застав і спілкувався як дитина з Остапом Миколаєвичем Лисенком. Просто пам'ятаю ці моменти, коли мій тато зустрічався з ним. І, наприклад, згадую, як ми у Львові гуляли по вулиці біля Високого замку з композитором Василем Барвінським, який вже вийшов із заслання із 50-х роках. І, власне кажучи, просто з роками я усвідомлював ці зв'язки все більше. І немало дається, між іншим, не так навіть через читання книг і зустрічі з людьми, як через музику. Тому що музика кодує в собі якісь такі головні речі, які дуже важко передати словами. А я як скрипаль послідовно і тепер знайомлюся, і тепер все ще вчуся і вивчаю. І тепер цей концерт 6 грудня, він для мене є дуже символічним.
як якийсь такий, знаєте, магічний акт підтримання зв'язків і з безпосередньо з 19 століттям, з Лисенком, з моїм дідом. І ми разом з Радою Остапівною теж... А ми теж... шматочок 20-го теж Лисенко відхопив. І шматочок 20-го століття. І навіть згадую, якщо говорити про такі от зв'язки живі, ще в 60-х роках, коли ми відпочивали з вами, так якось це склалося випадково. Було українці. Так, ну це було на річці Козинка. І це було 60-ті роки. Мій тато мав човен моторний, родина Лисенків десь на березі там мала свій табір. І мої маленькі сестрички, які ну, на 3 роки молодші, ніж я, їм тоді було років десь 7 чи 5. І Рада Остапівна, я пам'ятаю, як ви їх називали, комарики-дзюбрики. А є така українська пісня «Ой, у полі калина». Комарики-дзюбрики, калина. От, і це теж такі детальки маленькі, інтимні. Вони близнятки були ще. Так. Наскільки зараз відчувається, і чи існує взагалі от державна політика підтримки мистецтва, спадщини? Бо мені деколи здається, що все ж таки, попри те, що це катастрофічні були радянські часи, коли були і репресії, було багато різних речей, але от ви кажете, що конкурс Лисенка тоді організували. Тобто були люди, які опікувалися цим серйозно. А зараз ми, з однієї сторони, бачимо дуже талановитих, відкритих до світу дітей, які можуть вчитися все знати і саморозвиватися. Але чи розвиваємося ми як спільнота, як країна? Рада Остапівна. Спільноти? Ну, чи розвиваємося ми як спільнота країна? Я можу сказати свою думку, Рада Остапівна, що ми маємо значно більший потенціал, ніж використовуємо його. І це стосується культури також. І не можна сказати, що держава абсолютно не бере участі і нічого не робить, не підтримує. Про це свідчив хоча б останній конкурс, четвертий міжнародний конкурс Лисенка, який закінчується 24 листопада. І були оголошені лауреати там. Мені сподобався такий масштаб цього заходу. І, власне кажучи, відчувалася певна підтримка і участь держави в цьому заході, тому що це взагалі держава і проводила. От. Але я помітив, що коли ще в 70-80-ті роки мій тато організовував святкування стеценківських ювілеїв, то, звичайно, було багато дуже узгоджень, було багато різних запитань. І навіть КДБ, я вже це бачив, як ще в 77-му році, вже дуже активно втручалися. Тобто ми не знали, як це, але от що грати, що не грати, які будуть експозиції в філармонії, наприклад, на фойє з Державного музею архіву, що не буде. Але коли Україна стала незалежною, я відчув дивний парадокс, ніби вакуум. Тобто держава ніби взагалі не знає, навіщо вона, що вона має робити. І тоді, власне кажучи, був створений в 98-му році фонд імені Кирила Стеценка як відповідь на таку незаповненість, на таку якусь не безпорадність в сфері культури. Я зрозумів, що якщо я не буду на себе брати ініціативу, якщо я не буду намагатися співпрацювати з державою і з приватним сектором, нічого не буде. І, власне кажучи, ми зараз на цій перехідній стадії, коли держава фактично ще себе не усвідомила, як, ну, я маю на увазі свою місію національну в сфері культури. Але разом з тим зароджується і якась громадська активність, і громадянські рухи, і не тільки меценатські, от, власне кажучи, створюються творчі і приватні ініціативи. А от, Рада Остапівна, ще до вас запитання. Прошу. Ми з вами говорили про молодих людей. Ви, коли розповідали про те, наскільки вони талановиті, як вони розуміють Лисенка, ви мали на увазі виконавців? І чи з'являються зараз молоді композитори, які би писали там сучасну музику, але сучасну, хорошу, якісну, серйозну музику? У мене така проблема була весь час, зараз останні часи. Я все-таки думала, що на конкурсі Лисенка виконувати, то треба знати добре народну музику. Але зараз навіть народна музика трошки притихла, я б так сказала. Тому що зараз включають телебачення, отак, як ми зараз і слухаємо, а ми чуємо зараз
субота, неділя, зранку до вечора передаються. Самодіяльність чомусь не виконує українську музику. Вони виконують американську музику, виконують європейську музику. Це люди, які не вчаться, але вони це слухають. І наші теж, розумієте, думають, що ми ж не гірше, теж орієнтуються на ту сторону, може менше. Я зараз ставила питання про те, що 20-те століття у нас було досить багато в музичному відношенні. Багатько було продумано, але так в ту сферу, що при радянській владі, то це було радянське, це неправильно, тому що у нас були дуже здібні композитори. І я весь час кажу, не треба тільки Лисенка. Це для Лисенка погано. Треба Лисенко і продовжувачі Лисенка. Я весь час вважаєте, про це кажу. Кого ви вважаєте такими продовжувачами? Ну, продовжує, починаючи з Ревуцького, Лятошинського, Косенка, Штагаренка, Колесу, Барвінського, Людкевича. Це ж світочі наші. Я перечисляю тих, що більше я з ними спілкувалася. Але і в Одесі, і в Дніпрові, і в Харкові, і є композиторські організації, є прекрасні. Розумієте? Молоді є композитори, які продовжують ці лінії далі? Знаєте, вони діляться на дві частини, я б так сказала. Одні в традиціях українських, їх меншість. А більшість сучасних. Вони розуміють, що Європа попереду, і що вони хочуть зразу бути в Європі, пропустивши цей період, коли все-таки зріє музика. А вони зразу від тої давньої хочуть стрибнути в сучасну. Вона не зовсім сприймається, але вона як назва сучасності зацікавлює молодь, так я б сказала. Деякі композитори молоді все ж тримаються за українську музику, вважають, що цей період, який відсутній був із-за політичних всяких речей, що то його треба пройти. Ну, от якраз Ревуцький, це він світоч наш 20-го століття, прекрасний. Він дуже шкода, що він рано перестав писати, але його використовують Косенко, діти грають зранку до вечора, музична школа, весь час в Косенки, там багато української музики, дуже добре. Штогаренка зараз трошки перестали, бо він при радянській владі, як походженням із такої середи, як кажуть, дуже був народник, а потім, значить, писав багато сучасної музики радянської, але в нього все-таки 3 державні премії за українські твори, він цим займався дуже і дуже-дуже вивчав і знав Україну дуже добре, так що його творчість. Ну, Ревуцький, Штагаренко, Косенко – це такі вже класики, мені б сказав. Лятошинський трошки заглядував. Рада Остапівна, а як далі ставитись до неофольклорної хвилі вже там з 60-х років, яка почалася? Ну, скажімо, наші теперішні, меншу міру. Я не можу сказати, міру, вона нам, біля мене не існує, я не знаю. Це вже не підтверджується приватними зв'язками, так? Я знаю, що хочуть сучасну музику, я її не дуже розумію. Я відношуся до цього якось так, що це період такий, який мусить пройти. І щось буде із цього, щось нове, але буде хороше. Дуже важливо. Я сподіваюся, що буде все-таки національне обличчя. Я стою на цьому, що кожна держава має своє музичне обличчя. І Україна мусить мати це музичне, не американське, а українське обличчя. Перш ніж я попрошу вас трошки нам заграти, хочу сказати, Кирило, може, чув про таку ініціативу? Вона зовсім, це з іншої теми, ми про це розповідали, що зараз є тут такі у нас політики, які знову ініціюють поставити пам'ятник Столипіну біля оперного театру. Я знаю, що там стоїть пам'ятник Лисенку. Причому це політики, які є депутатами, є фонд, який для цього створений, є там суспільна дискусія з цього приводу. Ну так. Ви чули про щось таке, що ви про це думаєте? Я чув про це. Ну, ви розумієте, звичайно, Столипін – це видатна особистість. Я навіть бачив місце в оперному театрі, на якому він сидів, коли він був розстріляний цим Багровим. Так. Власне кажучи, це одна сторона, але що таке пам'ятники, що таке сучасність і майбутнє, зв'язок? Це символічна боротьба за життя в майбутньому.
І кожен акт пам'ятника – це певного роду ствердження якоїсь системи цінностей, ідеології, наших навіть мрій про майбутнє. І я не мріяв би жити в Російській імперії в майбутньому. Столипін, між іншим, ще й українську мову і культуру забороняв, крім того, що був в Російській імперії. Кажуть, що пов'язаний з чорносотенними рухами, так що... Розумієте, так що, з одного боку, можна поважати особистість просто за те, що вона була сильна особистість. І в історії зробила значний вклад, внесок. Але будьмо собою, розуміємо, куди ми йдемо, навіщо ми на цьому світі. І, звичайно, стверджування символів Російської імперії в Україні, це означає відмовлятися від своєї самобутності, відмовлятися від своєї власної історії. І найголовніше, що є негативне, відмовлятися від свого майбутнього. А мені дуже важливим є моє майбутнє, майбутнє моїх дітей, онуків. І воно має бути українське, воно має формуватися. Світ дуже конкурентний. І війна відбувається в сфері культури. Це дуже м'яко, це невидимо. Але кожен хоче показати, ми такі, ми гідні любові тим, що ми це створили. І з нами цікаво. І Україна тільки починає усвідомлювати це. На жаль, поки що ми ментально живемо ще в середині 20-го століття. Інформаційна епоха, на жаль, тільки з комп'ютерами настала, але це ще не є домінуюча філософія нашого життя. Рада, Остап'яна. Я не можу так з вами погодитися. Я шаную дуже Росію. Я знаю, що Микола Віталійович дружив з Чайковським, з Римським-Корсаком. Я вважаю, що там дуже багатько було людей, які зовсім інакше відносилися і до політики, і до України. Вони шанували, любили. Репін, наприклад, зразу на Україні, малював такі чудові речі про Україну. І я думаю, що це все політика, вона, зрештою, вона вирівнює це все. І буде своя Росія, і буде своя Україна, і будуть вони спілкуватися і дружити. Я думаю, що час настане. Інтелігенцію багатько понищили. Якби була інтелігенція справжня, то це б швидше робилося все. Я вірю, я оптиміст в цьому відношенні. Я хочу вам дуже подякувати за цю розмову. Хочу запросити вас до інструментів. Буду просто щасливий послухати у вашому виконанні. Я знаю, що це буде елегія, так? Так, елегія Миколи Лисенка, яка присвячена пам'яті Шевченка. Але там іще була присвята, навіть про яку мені сьогодні сказала Рада Остапівна. Дивовижна, дуже інтимна історія. Так, я сиділа, грала і думаю, чому я цей твір так знаю? Відкіля я його так знаю? А справа в тім, що ми зараз дебютуємо з цим виконанням. Так. І не мала знати Рада Остапівна його настільки, як вона говорить. Це для скрипки, фортепіано. Я знаю, що Лисенко майже не писав для інструментів. Десь переклали, трошки рапсодію перекладали на скрипку, але мало скрипкових творів. І я думаю, що це таке? А потім граю, думаю, воно співає в мене внутрі. Я згадую, що мама співала цей мотив. А потім дивлюсь зверху такий дрібний-дрібний напис. І написано там «Присвята Роночці і Тарасові». Тарас – це оцей останній синок Миколи Віталійовича, він помер дуже рано. А Роночка – це із роду Старицьких. Вероніка, як весь рід Старицьких постраждав, вона теж в молодості дуже красива була жінка. І в молодості її забрали, і нема. Так цим двом іще молодим людям ця елегія була присвячена. Вона присвячена Шевченкові, але вони, очевидно, грали. Ці маленькі буквочки зверху, такі дрібні-дрібні. Я думаю, Боже мій, ні того, ні другого. І так у мене трошки заболіло серце. Я думаю, граємо зараз по телебаченню. Я вам дуже дякую. Ми завершуємо цим чудовим виконанням нашу програму до наступного четверга. Але слухаємо.